сьогоднішній день починається з ось такого велотуру. Зараз їдемо, скоріш за все, в ліс, в північну частину Ванкуверу. На вулиці тепленько, якраз гарний день для велоподорожей. Поберчик, як ти себе почуваєш? Чітко? Не замерзла? Тоді поїхали. Сьогодні ми приїхали в парк. Ну як, ми ще їдемо. Пупчик пішла пісіть. Зараз я піду. Ой. Коротше, сьогодні вихідний, останній, завтра вже на роботу. Пупчик попісила. Ти попісила? Обіцяла, як скотеняка. Навіщо, ніхто не знає. Погляд туалету. Спільного. А тут хтось є. Немає смітника. Що ми з туалетику. Попісяли хорошо. На вулиці стало ще тепліше. Зараз йдемо. Будемо десь падати. Мій новий велосипед. Пусічки. Какусички, новий велосипед. Гарно до неможливого. Гарно, неймовірно. Можемо під тим бугром лягти, бо там машини більше ганяють, а там тихенько, якраз сонце так падає. Ого, тут впадемо. Пішли, впадемо біля собаки. У мене підніжка є, можна, можеш покласти на траву. Можна? Давай на траву. Огляд на мій велосипед. Раз, два, три, зелений, джант, чорний, два колеса, задня перекид, задні зірочки 8 штук, передні зірочки 3 штучки, гальми звичайні, задок, передок. Ой, ну поки передок, задок тут. Сідушка така собі. Я не знаю. Перекидки і гальма. Шіманганки. Шімано. Шіманки. Дві кусічки мотобайк. Колеса так само, тільки побільше. Рама є. Руль, сідушка. Сідушку також її треба змінити, бо вона не така, як треба. Тут коконат. Масло треба заливати. Дискові гальма. Дуже пищать. Треба їх з чимось змазати. Якоюсь мінеральною водою. Ойл. Мінерал Швепс. Рожеві носочки в неї такі. Ой, тут так тепло. Табульки кольорові дуже гарні. Дві косичка сама яскравість. Виключи. Бо я не хочу з ними спілкуватися. Ножки найгарніші. Пальчики гарні. Дуже гарні пальчики. Окуляри 200 євро. Футболочка. О, давай зараз знімемо, скільки коштує ваш лук. Одну секунду. О, дивіться, дивіться, яка дівчина сидить. Що, як думаєте, підійде? Ой, блядь. То що, думаєте, підійдемо до неї? Давай підійдемо, запитаємо, скільки коштує її лук. Привіт. Слава Україні. Героям слава. Що надо? А що таке? А що ти? Що підійшло? До речі. Грошей нема. До речі, хотіла запитати, скільки коштує твій лук? Стоп. Немало. Ну давай почнемо.
Бэкстейдж. Починай. Короче, футболка. Супер лакшери. Супер лакшери футболка. Купила я її в Белфасті, то Велика Британія, розумієте, Лондон, Англія, це так. Дорого, 10 фунтів коштує. Ось ця підвісочка. А бренд? Бренд який є? Таке точка якась бренди, розгляну. Та тихо, я сама подивлюсь. Фанкі. Шменки. Ну ось, коротше, Фанкі Трендс. Трендс, це на рівні щось Гуччі, Дольче & Габбана. Так, у тебе ще маєчка під низом базова. Скільки коштує? Базова маєчка 4 бакси. 4 бакси? Що ти береш? 7,99. А, 8. Цей годинник коштує 160 чи 150 фунтів. Також все купувалось в Британії. А, що за годинник, як називається? Polar Vintage. А ти спорт? Спортом займаєшся? Спортивні? Окуляри, бачу, у тебе спортивні, лоб блищить. Ці окуляри, вони взагалі дуже дорогі, також купувалися в Британії. Щось там відвалило приблизно 130 фунтів, десь так. Чи ось по шортам? Маємо шорти Адіки, також купувалися в Британії. Вони коштують десь приблизно 25 фунтів, 30 можливо. Що за тапки? Та пульки, носки купувались, не знаю де, можливо вони десь євро коштують. Ці супер найки купувалися в Польщі. Приблизно в євро, десь можливо 110 євро вони коштують. Рюкзак. Рюкзак купувався в Британії в аутлет магазині. Тому він коштував десь 20-25 фунтів. І ось така херня, мурня, коштувала мені в китайському магазині в Канаді $18 чи 20. Чи на мені труси купували з Британії. Там комплект коштує 15 баксів. Фунтів. Ну все добре, пока.